Нових хворих на COVID-19 в Миколаївській області не зафіксовано. Жительки Миколаєва розмальовують стіну у своєму під'їзді. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. За останню добу на Миколаївщині не зафіксовано нових випадків COVID-19. Сьогодні ми маємо 559 хворих осіб. Найбільша кількість людей, що захворіли в нас у місті Южноукраїнськ, це 146 осіб, у місті Миколаїв 122 особи та в Доманівському районі 78 осіб. Нових летальних випадків на сьогодні не зареєстровано, ми таки маємо 13 померлих осіб. Також на сьогодні жодна хвора людина не одужала. Тобто загалом ми маємо 429 осіб. До апарату ШВЛ на сьогодні підключено 2 особи. Маленька Іспанія у під'їзді. Жительки Миколаєва розмальовують стіну на першому поверсі у своєму будинку на вулиці Колодязній, 8. Жінки зображують середземноморське узбережжя. Висота стіни 2,5 метри, ширина близько 5. Ольга Стеценко та Олена Мартинова – сусідки. Олена займається живописом професійно, для Ольги – це хобі. Для обох розпис поверхні такої величини – перший досвід. Малюнок знайшли в інтернеті. Ольга розповідає, мріяла жити в Іспанії, тому темою малюнку обрали саме її. Це для нас перша така спроба, це ми вперше на такому масштабі малюємо. Але я потренувалася у себе на 8-му поверсі, там такий маленький малюнок, і зрозуміла, що воно не так складно, як здається, але треба фарби, треба зусилля, треба багато рук і час, натхнення. Робота триває тиждень. За цей час використав 3 літри акрилу. Усі матеріали придбав за власні гроші. На стіні зобразив іспанське кафе, квіткову терасу, море та вітрила. Коли ти це робиш, абсолютно минає відчуття часу, простору, і ти от абсолютно повністю в це погружаєш, ну, проникаєш, і підбір кольору, він більше на якомусь інтуїтивному рівні відбувається, і це дуже от таке от, ну, як жива творчість. Тобто тут немає якоїсь там логіки, ой, це треба так. Ну, є інколи, коли пошук кольору йде, але взагалі це коли включаєшся, от я по дівчатам теж дивлюся, всі от там поринають, і там ми це плаваємо, купаємося і робимо це дуже живим. Зелень з тої сторони і ще дорисовувала цвіточки. Море. І замальовувала. У нас іноді були труднощі, краска могла розливатися і її треба було замальовувати, я замальовувала її. Ольга Раковська живе у цьому під'їзді 30 років. Розповідає, за цей час під'їзд ніколи не виглядав так яскраво, як зараз. Пейзаж вибрали дуже гарний, і личить, і кольори дуже приємні, такі спокійні. Ну, приємно, приємно. Подобається, і з ким спілкувалися з під'їзду, всі задоволені. 14-річна Марина Рукосуєва живе у будинку на Колодязній, 8, рік. Захоплюється графічним мистецтвом. Зобразила на стіні зонтики та дерева. Зараз малює свого йоркширського тер'єра Ніка. Я була дуже здивована, тому що це я бачу вперше. І мені стало цікаво, хто це малює. І коли я дізналася, що це моя сусідка, ми з нею ладимо. І я запропонувала свою допомогу. Дівчата планують закінчити роботу завтра, 28 липня. Після цього хочуть розмалювати присходову стіну та спробувати себе у муралах. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У першій футбольній лізі України триває боротьба за збереження місця у другому за статусом дивізіоні на наступний сезон. У 27-му турі Миколаїв прийматиме харківський «Металіст». Матч першого кола між цими суперниками відбувся 5 жовтня минулого року у Харкові. Тоді матч закінчився нульовою нічиєю. Після карантину команди зіграли по 7 матчів. Миколаїв під керівництвом нового тренера Іллі Близнюка здобув 2 перемоги, двічі зіграв у нічию і зазнав 3 поразок. Корабели мають у своєму активі 26 очок та посідають 11-ту позицію. Металіст 19-25 у 7-матчевому відрізку перемогли 4 рази і 3-чі програли.
Команда В'ячеслава Хруслова зараз перебуває на 6-й позиції з 47 очками. Нагадаємо, у минулому сезоні матч між цими командами у Миколаєві завершився з рахунком 3-0 на користь господарів. Нинішня гра відбудеться 29 липня на Миколаївському центральному стадіоні без глядачів та представників засобів масової інформації. Початок о 17-й годині. Більше новин о 19:00. Побачимось.